Допоможіть розшукати неповнолітню. 26 січня зникла дубенська Катерина Вікторівна, уродженка міста Дубно. 16-річна вихованка Олександрійської школи-інтернат самовільно залишила навчальний заклад і пішла у невідомому напрямку. До сьогодні її місце перебування невідоме. На вигляд дівчині 17-18 років, зріст 170 см, середньої тілобудови, має довге темне волосся, очі карі. У день зникнення була вдягнута у чорні брюки, куртку такого ж кольору, темні шоботи з білими шнурівками. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування зниклої безвісти дубенської Катерини Вікторівни, працівники міліції просять повідомляти з номерами телефонів 26 48 92 або 102.